Доброго дня. Вирішив трошки зайнятися дурницями. І зараз мийки одного розміру від різних брендів з різною товщиною металу хочу зважити. Ну, просто зрозуміти, де яка вага. Тому що та вага, яка вказується від заводу, це вага з комплектацією, з упаковкою повністю. А пусті мийки, ну, я не знаю, скільки важить, зараз перевіримо. Перша мийка у нас гранада, товщина верхньої частини 2,5, товщина чаші 0,5. Найтонкіша вона. Важить вона 3,760. Далі мийка ліц. 50 на 50, заявлена товщина 3 мм по канту, тобто ця верхня частина, і 0,8 по чаші. Так, вага її, ну майже 4,5. Так, далі, мийка кронер по колу 2,5, чаша 0,5. Але, ну, вже бачу, що вона така важка. Дивимось. 4, 600, ну майже 20. Мийка кронер по колу 3, чаша міліметр. Так, тут у нас 4,634. Майже однаково. Наступна мийка у нас платіном з квадратним сифоном. Товщина по колу 3 мм, чаша 1 мм. Вага її у нас виходить 4,628. Далі мийка Монро. По колу це 2,7. Чаша міліметр. Так, вага її майже 5200. Наступна мийка Гапо. По колу тут 3 мм, чаша 0,8. Так, її вага 5515. До речі, ця мийка виготовлена вже з 304 сталі. Так, наступна мийка Платинум. По колу 3 мм, чаша 1,5. Ну, ця, мабуть, найважча. Вона важить 5770, ну, але вона і найтовстіша. Так, і остання модель – це мийка Q-Tab. Вона теж з 304 сталі, по колу в неї 2,7, чаша міліметр. І важить вона 4870. При цьому варто мати на увазі, що, наприклад, у Q-Tab глибина чаші 19, а у Platinum, там де і міліметр, і півтора, там глибина 22, вони найглибші. Загалом, майже усі мають глибину 21 см, і мийка Гапо має глибину 21,5. Це не означає, що товщина чомусь відрізняється, це, скоріш за все, впливає саме знешумлення. Тобто ця штука, яка наноситься на чашу, яка знешумлює мийку, вона дуже сильно впливає на вагу, тому що вона сама по собі дуже важка. Дякую за просмотр, робіть виводи самостійно, і якщо треба, пишіть коментарі, я обов'язково відповім.